20-23. Вечір в хату йде. 20-23. З Женею Яновичем. Всім привіт! Як ви почули, мене звати Женя Янович. Ви дивитеся мій новий проект «20-23». Проект, в якому я буду спілкуватися із цікавими мені людьми. Зірками, інфлюенсерами, науковцями, військовими, волонтерами. Ну, якщо вони мені так представляться. Я вирішив зробити сольний проект сам. Чому сам? Я вам поясню, чого сам. Розумієте, колись років 10 тому я знімався в серіалі «Как закалявся стайл». І коли люди пізнавали мене на вулиці, вони до мене підходили і казали: «О, Женя, привіт, як справи? Що там Ярмак?» Потім я знімався в шоу «Мама хохотала». І коли люди пізнавали мене на вулиці, вони підходили до мене і казали: «О, Женя, привіт, як справи? Що там Маслюк?» Потім я знімався в подкаст-терапії. Якісь траурні оплески були, ну нічого. Потім я знімався в подкаст-терапії, і коли люди пізнавали мене на вулиці, то вони навіть не питали, як у мене справи, розумієте? А я хочу про себе розказати. І в мене багато чого є розповісти. Он басейн купив, бачите? І, розумієте, я довго думав, що ж тут буде, але я точно визначив, чого тут не буде. Дивіться, я точно не буду брати експертні інтерв'ю. Я не буду дивитися сторіс. Я не буду ні до кого підкатувати. Я не буду робити вигляд, що я роблю огляди на кіно. Тут не будуть ходити ніякі слухи. І тут, звичайно, ні у кого не буде палати. А якщо у когось запалає, то пам'ятаємо, є басейн навколо. До речі, мені здається, що до мене зараз будуть підходити люди на вулиці, якщо пізнаватимуть, і казатимуть: «О, Женя, привіт, як справи? До речі, де взяв басейн?» Тобто я сам все одно не залишаюся, як ви розумієте. Але останнє, що я б хотів би на початку сказати, знаєте, зараз дуже часто до українського продукту на Ютубі ставляться так: ну, я дивлюсь, тому що це українське, треба підтримувати, тому що це українське. Ні, я так не хочу. Я не хочу, щоб ви ставили лайки, я не хочу, щоб ви підписувалися, я не хочу, щоб ви писали свої коментарі задля того, щоб просувати це відео. Я просто хочу, щоб ви сюди приходили не по дзвіночку, а по поклику серця. Женя Янович, 2023, ми починаємо. Знаєте, я дуже довго думав над тим, кого ж запросити першим гостем в 2023. Спочатку я думав дійсно запросити фахового спеціаліста, кандидата медичних наук, українського лікаря вищої категорії, але оскільки у доктора Комаровського на сьогодні було заплановане чергове інтерв'ю з Гордоном, то цей варіант відпав. Потім, відчуваючи, знаєте, якусь таку певну провину перед українським суспільством, я вирішив, що пора сповідатися і набрав Пашу Мерседеса. Але у нього також не вийшло через якісь там домашні справи. Тому я вирішив, що правильно буде запросити людину, якій я хоча б буду довіряти. А як можна не довіряти людині, у якої є фотографія з Будановим? І не з мішком на голові. Тому зустрічайте перший гість 2023 Ігор Лаченко. Ваші оплески. 20-23. Вечір в хату йде. 20-23. Я знаю просто, що тобі комфортніше мовчати, тому це нормальна ситуація. Ігор, дивись, дійсно, у мене до тебе величезна довіра, але все одно я вирішив трішки розібратися. В деяких питаннях, перш за все, ти відомий як автор каналу «Лачен пише». Чи Лачен? Лачен. Лачен. Ага, окей. Скажи мені, будь ласка, ти правда туди пишеш? Так. Угу, ти пишеш туди. Добре, а ти сам туди пишеш? Ні, команда в мене є. Ага. Тобто ти збрехав? Тобто правильно називати телеграм-канал «Лачен і команда пише». Так. Окей, з цим розібралися. В тебе також є, я знаю, телеграм-канал, який називається «Бро скинув мем». Так.
Як звати брата? Я бро. Для ти- людей, яким кидаю меми. А, така задумка була. Брата у тебе немає. Ні. Знову збрехав, я зрозумів. Також я знаю, що у тебе був такий збір «Народний Байрактар». Був. Був такий збір. Угу. І назва збору «Народний Байрактар», а ви купили супутник. Знову збрехали? Ну, трішки. Трішки. Але, як я розумію, байрактари подарували, так? Так. І я знайшов фотографію. Тут якби Сергій Дмитрович Притула біля байрактара, і ти є. І я. Але це ж, ну, Це фотошоп. я знову зіштовхуюся з людиною, яка користується фотошопом. Угу. Я зрозумів. А ти цю фотографію виклав, тому що тобі було трішки образливо, що тебе не запросили сфоткатися? По приколу. І закинув бро, скинув мем? Так. Окей, дивись, я ці питання, от всі, які мене цікавили, ти мені сказав правду на них, тому я зі спокійною душею можу з тобою спілкуватися далі. І я вирішив, знаєш, покопатися в тому, де ж я був в 23 роки. В 23 роки мене називали «Гусь ти дебіл». А ти в 23 роки Ігор Лачин, якого запрошують на всілякі статусні шоу, ну і сюди. І я зрозумів, що в мене в один момент був період, коли я можу собі дуже багато дозволити. І ніхто за мною не слідкував. Ти можеш собі багато дозволити зараз? Ні. Тому що багато хто слідкує. Тому що... Я зрозумів, будуть тільки логічні відповіді. От, наприклад, піти кудись в бар посидіти – це завжди трішки напряжно. Так, звісно. Тому що внутрішній конфлікт відбувається постійно. Внутрішній конфлікт, що ти це собі не можеш дозволити? Ні, ну те, що в країні зараз війна, що хтось на фронті, а ти в барі. Угу. Ну, це таке собі відчуття постійно. Але з іншого боку, думаєш, ну треба ж відпочити. Я просто зрозумів, що насправді є телеграм-канал «Лачин пише», де прямо серйозна перевірена інформація, а є «Бро скинув мем». І для мене, насправді, внутрішньо, «Бро скинув мем» набагато ближче. Я тобі зараз дам кілька загальновідомих мемів, але буду ставити питання, в які, я думаю, ти час від часу потрапляєш в такі ситуації, і попрошу тебе відповідати на ці питання, враховуючи, що ти сказав поки що 14 слів за 5 хвилин, Ігор. Ну, це вже багато. Запросив гостя, думаю, мило поспілкуємося. Я йому слово, він мені 10, знаєте. Нічого, я розумію, що я був готовий. Підготував. Бро скинув мем. Я був готовий до цього, тому я тобі буду ставити питання і проситиму тебе відреагувати на них саме мемом. Знаєш, типу, ці знамениті меми «Той момент, коли». Так. І перший момент звучить так. «Той момент, коли прислали 6-хвилинне аудіо в Телеграмі». Ненавидиш аудіо чи Телеграм? Більше ненавиджу, коли в Директі, тому що там не можна поставити X2. В Інстаграмі в Телеграмі хоча б X2 ставиш і норм, а коли тобі в Інстаграмі надсилають. І ти слухаєш в Інстаграмі аудіо? Іноді треба. Твої смаки специфічні. Я тобі хочу. Якщо обирати між аудіо і відеокружечками в Телеграмі, що ти вибереш? Текст. Текст. Лачин пише. Ми розбираємося в питаннях, до яких не докопався Суханов, так би мовити. Ти пишеш текст. Ти завжди формулюєш одне величезне повідомлення, чи ти відправляєш от кожне речення окремо і виходить бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим? По-різному, по-різному. Під настрій. Під настрій. От зараз, який у тебе настрій? Написати отакий лонгрід. Лонгрід. Так. Окей, дивись, ідемо далі. Наступна ситуація. Той момент, коли на першому побаченні зрозумів, що воно останнє.
Бувало таке? Та звісно. А у кого не було? Ну, Угу. І от в мене було, правда. Бувало таке, що... Ну, правда було, ну, не з тобою. Немає Ну, ми ж такого, що тут. я зараз думаю, що це перший ефір і він останній. Все окей. Але я маю на увазі, ти в цій ситуації, коли ти приходиш на побачення і розумієш, що, ну, якби все ясно. Ти культурно кажеш одразу це, чи ти потихеньку зливаєшся і відправляєш аудіо в Інстаграмі, щоб людина сама від тебе відписалась? та ні, досиджую до кінця, і все. До талого. Коли у тебе востаннє було перше останнє побачення? Та роки 2 назад. Роки. Тобто це прям реально останнє побачення було, Ігор, 2 роки. Все, ніяких побачень. В країні війна, режим тиші. Стоп! А нас же ж, ну, є населення, потрібно продовжувати наш український А рік. ти після кожного побачення продовжуєш український рік? Ну. Так. Просто я буває, ну, в країні війна, я захищаюсь, так би мовити. Тому по-різному буває. То 2 роки ти не ходиш на побачення взагалі? На останнє. Ну, ти ж запитав. Тобто були побачення, які переростали в щось більше? На друге. Так, давай от одразу, до якої цифри ми дійдемо, якщо буде 1, 2, 3, 4? Та я так тобі не скажу. Ну, а можна запитати, все-таки, враховуючи, що ти молодий, привабливий хлопець, яким цікавляться, я впевнений, багато жінок. Тому що і підстрахуватими буває цікавляться, якщо вони більш-менш популярні. Якими жінками цікавишся ти? Ну, тобто, от можеш описати ідеал? Скільки це років? Давай так, можеш не казати, скільки років, яка різниця у віці? Немає різниці. Любі всі роки покорні. Знаєте, я завжди, коли я передивлювався багато матеріалу з Ігорем на інших інтерв'ю, щоб не повторюватися, і я всі інтерв'ю ці дивлюся і думаю, Боже, який же він милий. І думаю, я покажу, що він не милий. Що він такий, ну як всі чоловіки, ну знаєте, такий чуть-чуть тварюка. Ні, він знову милий, нічого не можна з цим зробити. Слухай, ідемо далі. Той момент, коли сідаєш їсти і не знаєш, що подивитися на ютубчику. Оце. А що ти дивишся зазвичай на ютубі? Та ще в рекомендаціях зазвичай. Ну, я люблю інтерв'ю різні зараз. Або якісь нарізки бойових там виходів різних підрозділів. Угу. А дивись, коли ти кажеш, що ти любиш дивитися інтерв'ю, ти дивишся інтерв'ю з собою? Та ні. Чи якщо воно в рекомендаціях? З собою взагалі не дивлюсь. Ти не передивлювався ні разу? Ну, я там можу фрагментно подивитись, там, якщо я знаю, що мені там щось не подобалося, там передивлюсь, думаю, ну тут крінж, звісно. А який момент з інтерв'ю, ну не враховуючи сьогоднішнє, ти будеш вважати найбільш крінжовим? На цьому інтерв'ю? Ні. Ну, давай, ну що, ми ж за очі говоримо, давай вже говорити. Я знаю навіть прізвище інтерв'юера. 7 літер. Ні, ну реально крінжове інтерв'ю було. Що я можу сказати? Ти вважаєш, що це було крінжове інтерв'ю у пана... Ну, не в образу, так. Ну, трішки не той формат, що потрібен був. А чому ти думаєш, так вийшло? Розрив віковий і, мабуть, телевізійний формат – це трішки не те, що треба на Ютубі. Ну, він потрібен, але не з тими, можливо, гостями. Ну, але в мене є відгуки від мам, які дивилися це інтерв'ю, вони сказали, Господи, такий хороший хлопчик. Грубо кажучи, це інтерв'ю дозволило тобі захопити аудиторію, для якої можна створити Viber-канал. Ну, після Єфросініної теж писали дорослі жінки, що я, який гарний хлопець. Визначаємо потихеньку, що твоя цільова аудиторія – це жінки 30+? Ну, можливо. А тобі подобається це? Та мені всі жінки подобаються. А ти дивися, ну знову. Окей.
Той момент, коли вибираєш порно довше, аніж користуєшся ним. Це ти себе так оцінюєш в цій ситуації? Ну, а в тебе такі ситуації бувають, що ну зараз такий величезний спектр, ну дійсно, на будь-який смак, більше, ніж на Ютубі рекомендацій. Да? Ну, довго вибираєш. Та звісно. Є улюблена категорія? Я знаю, куди ти ведеш. Куди я веду? Гарні жінки. Так і пишеш «Pretty girls». Yes. Окей. Не почуємо ми сьогодні від Ігоря слово «мілфа». Хоч від мене. Мілфа. А? Блін, слухай, до більш серйозного, тому що той момент, коли почув російське музло. Та це часто зараз ситуація, особливо в таксі. Я їду, то теж отак просто. Думаю, ти отримаєш 1 зірку, хлопче. Тобто Я не люблю фонитись там з кимось, особливо з таксистами. Якщо щось чую або що не подобається, я просто потім 1 зірка, все. І пишу більше, щоб його не визивало. А в службу підтримки? Так. Ага. Дивись, ти просто однаковим мемом відреагував на перше побачення, яке останнє, і на російське музло. Чи пишеш ти в службу підтримки, щоб більше цих дівчат не пускали на перше побачення? Просто на цьому побаченні може бути якась тема, типу, а яка різниця, яка музика? Слухай, в тебе є якийсь аргумент? Тому що я насправді дуже багато в голові перебирав, і в мене вже склалося враження, що якщо людині потрібно пояснювати, то пояснювати не потрібно. В тебе є ще якісь аргументи, коли людина, тобто тобі... Звісно. Які? Комунікація взагалі завжди потрібна. У нас багато проблем із-за або поганої комунікації, або відсутності такої самої. Тому що, наприклад, у наших ворогів дуже нереальна комунікація та ІПСО. Тому ці люди і досі не визначений багато хто, тому що їм не можуть донести елементарні речі. І не треба судити всіх людей по собі. Якщо ти розумієш якісь речі, то це не обов'язково, що інша людина це розуміє, якщо це навіть елементарно. Я дуже багато прикладів, коли з людиною не просто їй пояснював, вона розуміла, а не пішов в позу, такий фу, це зрозуміло, це з тобою. А потім людина йде взагалі в конфронтацію і упирається назавжди. Тобто лагідна українізація? Так, звісно. Ми українці, ми любимо свободу. І коли нас намагаються обмежити і ще й не пояснюють чому, то ми упираємося. Це у нас такий ДНК-код. І в будь-якому питанні треба краще заходити злагідно і пояснювати. Тому що я вважаю, що українці завжди все зрозуміють. Угу. Тільки що враховуючи цей спіч і те, що ти казав перед цим, таксисти не українці виходять. Просто я не хочу спілкуватися з ними. Тому що це ж почнеться. Я хочу тихо поїхати собі, а не потім почнеться там Америка, НАТО винувате, а ми тут їздимо. Моє улюблене питання до тебе. Той момент, коли Притула, Стерненко і Чмут одночасно пропонують відкрити спільний збір. Різні. Пу-пу-пу. Оце. Слухай, збори – це тема, яку, мені здається, якби я запитав, в той момент, коли на інтерв'ю ставлять одне і те ж саме питання, яке тебе задовбало, це було б саме питання про збори. Так. Да? Всі питають, всі розносять ці новини, що за 2022 рік було проведено 5 найбільших зборів, і в 4 з них брав участь Ігор Лаченков. Правильно ж? Я ж нічого не плутаю. Все, всі це розказують. Ти взагалі відчуваєш в цьому, вже що це тебе задовбало, що тебе так позиціонують? Чи це просто, ти соромишся, і це не завжди твоя заслуга і тому подібне? Як ти це для себе бачиш? Це заслуга всіх людей, не тільки мене. Людям так подобається, що когось відокремлюють завжди.
Мені не зовсім це подобається. Але як звітність я не можу, ну, типу, не комунікувати про це, не показувати це. Тому що комусь подобається, що там про це пишуть. Банка, яку ти найшвидше закрив, яка була? Пам'ятаєш? Мабуть, для мене я назавжди запам'ятаю першу. Коли ми там 75 тисяч зібрали за 5 хвилин. 75К за 5 хвилин. Це було дуже давно. Це березень. Це березень місяць. В березні? В березні, так. 22-го. І ти зрозумів, що я якась сила. Ну, так. Думаю, ого. Я не збирав ніколи до цього. Чули, який спектр емоцій у людини? За 5 хвилин 75 тисяч зібрала? Ого. Клас! Так я такий, коли мене Байрактари зібрав. Прямо. Я просто чому заговорив про банки? Ти дійсно дуже швидко закриваєш банки, збори, але це ж все. От як пояснити старшому поколінню? Ігор Личенков закриває банки. Для них це виглядає зовсім по-іншому. Я вирішив провести сьогодні з тобою невеличкий збір. Тебе ще більше полюбить старша аудиторія. Куди? Дивись, є 3 банки. Ти колись таким ключем користувався? Ні. Ти знаєш, як він працює? Ага. Там магнітофону нема? Магнітофона? Можливо, чай. Він мене так тільки що підкузьмінів, що я Суханов, зрозуміли? Він йому касету давав, а я йому банки закривати. Але я ж з якоюсь ціллю, з чимось хорошим. Дивись, одна закрита банка – це перевод в 5 тисяч гривень на якийсь хороший збір, який ми дізнаємося пізніше. Спробуєш закрити банку? Давай. Так. Як це робити? Дивись. Так? Да. І крутити. Да. Так. Все? Чи ні? Вона може злетіти. Дивись, нам же ж не треба, щоб вона через місяць в підвалі зірвалась, правильно? Дивлячись, хто там буде. У нас різні підвали. Зі словом підвал, що у тебе асоціюється? Лампочка, табуретка. Він як маніяк на мене дивиться. Лампочка і табуретка. Буде погано, якщо вона зараз лопне. Буде прикольно, якщо вона зараз лопне? Дуже прикольно, я тобі хочу сказати. Дивись, цих 2 будемо закривати? Давай, ти ж тоді 15? Він в кураж пішов. Слухай, дивись, якщо Телеграм прикриють, не залишишся без роботи. Ура! Дивись, потрібно... А дивись. Так. Ага, а що ж? Як ти це зробив? Чого ж це так? Дивись, ключ закрутили, тепер його треба відкрутити. Боже, бачиш, це наука. Наука життя. Як його відкручувати? Слухай, а в тебе Типу... Да, ось назад відкручуєш. В тебе ніколи, ти ніде не розповідав, в тебе село є, не своє конкретно, хоча, можливо, вже знайдеться. Ти колись проводив? Ще ні. Ще трошки не докрутив, значить. Я вже тут в яку сторону. Який хазяйновитий. Ти ж розумієш, що TikTok розорве просто. З бабушками? TikTok з бабушками? Да. TikTok з бабушками – це називається Facebook. Стоп, я запутався. Ні. Поганий жарт. Так, воно не розкручується. Я не розумію, що воно не розкручується. Воно закручується в одну і ту ж сторону. Ти що зробив? Так, дивись, я думав, можливо, він відмовиться, можливо, у нього вийде, але те, що він поламає ключ, в цю сторону... Ігор, ми все зламали. Будемо рахувати, що це ми закрили, так, банки. Ваші оплески Ігорю. Слухай, от у нас з тобою нібито дуже мало спільного, але через що мені подобається завжди з тобою спілкуватися? Я вам розкажу секрет, ми з Ігорем знайомі були до цього. Через те, що ти не намагаєшся з себе нічого придумати. І я тобі дуже за це вдячний, тому що мало хто у нас залишається собою за рік, стаючи мільйонером. Тому я не придумав тобі подарунок. Нормально.
Тому дарую тобі ось цю банку. Ігор Лаченко в 2023. Дякуємо величезно. Друзі, я дуже довго думав, кого запросити в 2023, і в мене було чимало варіантів. Я думав запросити Андрія Шевченка, чи Олександра Усика, чи Еліну Світоліну, чи Тімоті Снайдера, чи Річарда Бренсона, чи Марка Геміла, чи Скотта Келлі, чи Бера Грілза, чи, можливо, Ліама Шрайбера. Також був варіант, наприклад, з Imagine Dragons. Думав про Мішеля Азанавічуса, думав про Демну Гвасалію, думав про Бреда Пейслі, Кетрін Вінник або ж Барбару Стрейзен. Але для того, щоб запросити когось з них, мені довелося подзвонити людині, яка з ними усіма знайома. Я подзвонив координаторці платформи United24 Ярославі Гресь. Кажу: Ярослава, добрий день. А можна у вас попросити номер Андрія Шевченка? Вона каже: ні. Кажу: а Олександра Усика? Вона каже: ні. А Еліни Світоліної? Ні. А Тімоті Снайдера? Ні. А Річарда Бренсона? Вона говорить: послухайте, Женя, ми так дуже довго будемо говорити. Тому в цей момент я трішки розчарувався, в першу чергу в собі, тому що, знаєте, можна було б запросити одразу Ярославу, тому що вона може розповісти і про себе, і про всіх амбасадорів. Тому зустрічайте сьогодні у нас в гостях координаторка платформи United24 Ярослава Гресь. Як красиво вийшло. Лаченкову я не подавав руку, знаєте? Пані Ярослава, добрий день. І вам доброго дня, Євген. Я багато разів вам писав в Інстаграмі. Угу. І я знаю, що у залі сидить ваш чоловік. Але я писав вам просто свої слова, якісь захоплення, тому що, я думаю, ви часто це чуєте. Вам кажуть про те, що ви надихаєте, що ви та людина, яка дарує віру. Але я зрозумів, що це банальні слова, але це так і є. Скажіть, будь ласка, United24 – це про віру? United24 – це про об'єднання, перш за все. Тому що цей проект створив президент Зеленський, він придумав цю назву. Угу. І в її основі якраз було об'єднання людей довкола допомоги Україні. Тому United показує весь цей рік, скільки всього можна зробити, коли люди об'єднуються. Це правда. Коли об'єднуються Тімоті Снайдер, і Марк Геміл, і Imagine Dragons, і Мішель Азанавічус, а також Ігор Лаченков, який, до речі, є чудовим збирачем, фандрейзером. Да. І дуже багато ми всього зробили разом. За це дуже йому велике дякую. І, ну от, бачите, він пішов, а все одно у людей буде: Боже, який хороший цей Ігор, воно залишається. Пані Ярослава, скажіть, будь ласка, назва United24. 24 – це кількість годин в добі, яку ви не спите. Це кількість заявок за хвилину, яку ви відправляєте потенційним амбасадорам. Чи все-таки 24 – це число, коли приходить зарплата? Ха-ха. Потрібно було до цього бути готовим, так? 24 початково ідея була саме в тому, що допомога Україні надається 24/7. Угу. Але всі майже значення також є, окрім зарплати. Проте треба додати, що 24 – це дуже важливе число для України, да, тому що 24 – це не тільки дата повномасштабного вторгнення, але це День Незалежності України. Тому якесь таке вийшло важливе число, якому кожен надає свого сенсу. Я згадав про те, що 24 заявки в хвилину ви відправляєте амбасадорам. Це в моїй голові. Угу. Але насправді, я так розумію, що це не так просто. У мене є знайома, наприклад, яка працює, і я їй навіть закидав, говорю: а можливо, ви з цією людиною поспілкуєтеся? Це Катюша Русанова, вона тут десь. Тут сидить людина, яка знає особисто всіх зірок Голлівуду і взагалі будь-яких зірок. Правда, вона з ними знайома на рівні відповіді «ні», але тим не менш це знайомство є. Так, насправді це дуже непроста робота, тому що коли Юнайтед починався, нам здавалося, що 5 травня президент України анонсує
початок роботи платформи. І оскільки так багато людей хотіли допомогти, так багато великих голівудських зірок хотіли допомогти, писали якісь пости, що вже 6 числа ми собі запланували, у нас прямо в комунікаційному плані був Zoom з амбасадорами. І ми відправили 1016 листів, і на них отримали 6 відповідей, і це були відповіді «ні». Такі вічливі дуже. Ми всім серцем вболіваємо за вас, але вибачте, ні. І в цій ситуації, відчуваючи себе як менеджер гівевеїв Юлії Верби, коли їм ніхто не відповідає, ви розумієте, 1016 заявок, і я в цей момент би такий, окей, ми попробували, у нас не вийшло, до побачення. А у мене є навіть фотографія, де я ридаю 3 години поспіль і звільняюсь. Я себе зафільмувала в цей момент, просто щоб нагадувати собі про день, коли мені здавалось, що я не можу нічого. І я на неї періодично дивлюся і думаю, ні, щось можеш. Да. Тобто це було дійсно дуже важко. Поясню чому. Тому що нам здається, що коли людина написала один пост на Фейсбуці або виклала фотографію з прапором, то вона наша. Або її десь побачили в синьо-жовтому. Да. Насправді це не так, тому що робота амбасадором United24 – це повноцінна робота. Її треба робити. Та? І це не тільки велика кількість інтерв'ю, які потрібно давати, ходити на якісь івенти, організовувати власні проекти, але й нести відповідальність за збір грошей серед міжнародної аудиторії. Це дуже непросто, і зовсім не всі хочуть брати на себе відповідальність за це. Найбільш вічливі посилаються на велике завантаження. І кажуть, що давайте обговоримо, буквально давайте призначимо зустріч от-от в жовтні 26-го року. Я просто вас слухаю і думаю, яка ви терпелива людина. Насправді. Я взагалі ні. За це відповідає Катя Русанова. Я за те, щоб тупотіти ногами і кричати, нам це не підходить. Слухайте, але все ж на даний момент у вас вийшло залучити 16 амбасадорів United24. Насправді вже понад 25, просто вони чекають черги для презентації. Це дуже смішно. Ви уявляєте собі ситуацію? Спочатку пані Ярослава каже, як довго домовляються з людьми. Тут вони погоджуються, все окей. І пані Ярослава каже, окей, ваша презентація в жовтні 2026-го. Ми в них навчились. Навчилися? Ми в них навчились. Пані Ярославо, ви не дарма сказали про те, що United24 – це про об'єднання, тому що амбасадори, які зібралися, мені нагадують ось нібито цей кіно-всесвіт, але в реальності. Тобто ви зібрали супергероїв, які зараз допомагають нам у відбудові, захисті і в інших напрямках. Тому я пропоную вам таку невеличку атракцію. Я вам дам фотографії амбасадорів United24 на наліпках. У нас є 6 персонажів Марвел. І у нас, звісно, є наліпка United24, яку я першою наліплю, тому що ми будемо робити свій кіно-всесвіт. І вам потрібно обрати, який амбасадор підходить під якого персонажа. Особливо буде радіти Барбара Стрейзанд. Так, значить, тут 6. 5. Ага, бачите. Зажав наліпку. Так, Ми сьогодні, у нас червоною лінією проходить Мішель Азанавічус. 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 Все правильно. Ось, будь ласка, пан Мішель. Да, давайте з нього почнемо. Мішель Азанавічус, я його представлю. Мішель, доброго дня. Доброго дня. Мішель Азанавічус – лауреат Оскара, і це наш перший французький амбасадор. І він у нас буде Людина-павук. Людина-павук? Людина-павук. Я зараз розкажу, чому. Він дуже щиро відгукнувся на наше прохання долучитися до амбасадорів United24. Він робив благодійний аукціон спочатку у Франції, він вже збирав кошти. І ми побачили, що він успішний в цьому зборі, він там долучав Тома Хенкса, у нього багато різних друзів. І, значить, ми йому запропонували приїхати в Київ. І він погодився.
Я його зустріла у Варшаві в аеропорту з його другом Арно, теж француз. Ми їдемо до потяга 2,5 години. І дорогою обговорюємо французький спосіб життя, французьку культуру, наскільки французи відрізняються від всіх отих амбасадорів, що в нас вже є, бо це ж трохи інше. І, звісно, ми обговорюємо їжу. І ми обговорюємо їжу, що французи, для них їжа – це частина їхньої культури, що їдять дуже довго, що вибирати треба їжу, що… тобто це цілий ритуал. І там 1,5 години розмови присвячено їжі. І вони з Арно один до одного постійно говорять і мені щось розповідають. І весь цей час я думаю тільки про одне, що в мене є традиція дорогою до потяга в Україну заїжджати в Макдональдс. І я кажу: дорогий Мішель, чи не будете ви проти, якщо я заїду купити моркву в Макдональдс? Це стандартне замовлення, знаєте? Да. Ні, там є така... І кисло-солодкий соус. Там є така маленька морква. І я думаю, боже, я зараз влуплю чізбургер, цю моркву візьму з собою, і я буду абсолютно щаслива. І що ви думаєте, він мені в машині говорить: Ягослава, я піду з вами. Я думаю, все, плакав мій чізбургер. Ми підходимо, там оця інтерактивна, екран, на якому робиться замовлення. І я думаю, відійди вже до іншого екрану і зроби там своє замовлення. А він стоїть просто в мене за спиною. І я замовляю цю моркву, 2 упаковки, там якийсь чай. І він так нахиляється до мене і на вухо мені каже: може, по бігмаку? І ми натовкалися бігмаків. До нас долучився Арно. Ми їли і картоплю. І, коротше, ця 1,5 годинна розмова, вона звелася до бігмак-меню. І через це ми почали запізнюватися на потяг. Я розумію, що у нас там залишається буквально 10 хвилин. І ми, забігаємо, там треба через такий міст перебігти, щоб потрапити на платформу. І я бачу, потяг стоїть, і Мішель каже: ура, потяг стоїть, ми встигли, ми встигаємо. У нас там вже дуже насичена програма, там зустріч з президентом, оголошення нових фандрейзингів. Тобто там не можна нікуди запізнюватися. І в цю секунду ми спускаємося на цей перон, і Мішель каже: чомусь ми так повільно йдемо, треба йти швидше. А я кажу: це не ми повільно йдемо, це потяг їде. І тоді Азаневичус, цей чудовий француз, ви розумієте, як виглядають французи? Він людина-павук! Секундочку. Реальний? Він в цю секунду, це реально якийсь вестерн, я не знаю, людина-павук, він швиряє в Арно свою сумку. Арно! В Арно летить сумка. Арно, Ти тянеш нас вниз! Арно, давай. Азанавічус починає дуже швидко бігти по перону, а на пероні стоять, люди, які там, працюють в Укрзалізниці, працюють на польському вокзалі, і вони дивляться ось так. І вони мені кричать: потяг вже пішов. А Мішель їм кричить щось французькою мовою, але я думаю, щось непристойне. Коротше, він підбігає до якогось першого ліпшого вагона, він встигає його наздогнати. І ногою ось так збиває сходинки, оці, які відкриваються, щоб в потяг заходити. Такі 2 сходинки, які заскакує однією рукою ось так. Шуньк! Затаскує, так, хопає мене за руку. Шум! Цей, вагон. Провідниця вообще просто в повному шокі, що відбувається. І ми, з ним дивимося один на одного і такі: хух, які ми молодці. І тут, як в один дома: знаєш, а ми когось забули. Кевін! Да. Арно! І ми виглядаємо, і там, біжить Арно. 17 сумок у людини, пам'ятаєте? Ми його теж втягнули. І потім 8 вагонів йшли до свого місця. Це найтяжчі, найбільш тяжко Тому було. Азанавічус, мій герой, людина-павук, збиваючи сходинки в вагонах. Клас! Дякую. Так, далі... Мене просто питають: а що з морквою? З'їли. З'їли, слава Богу. Треба ж було чимось заїсти запах бігмака. Халк – це буде Олександр Усік. Про нього є класна історія. У нас був дуже важливий збір на генератори для лікарень.
який був під час цих найстрашніших блекаутів. І Усік знімався в парку Шевченко. Це його улюблений парк, він там гуляє завжди з дітьми. І це той самий парк, куди прилетіла, як ви пам'ятаєте, ракета. Вже там все було відремонтовано, але тим не менш місце дуже таке енергетично сильне. І Усік англійською мовою, якою він не дуже говорить, скажімо прямо. Як і Халк. Ми ж. Да. Він мав сказати текст, що це улюблений парк моїх дітей, але ракета сюди влучила, але ми вистоїмо і не здамося, і дайте грошей на генератори. І він намагається дуже зосередитися, холодно, там ми вже цілий день на вулиці. І ми його знімаємо останнім, наближається комендантська година. Ми розуміємо, що часу дуже небагато, а це наш тільки один шанс зняти це і випустити для того, щоб зібрати ці кошти. Він починає говорити «This is my kid's favorite park». І в цю секунду з-за рогу, тобто парк Шевченко, пам'ятник Тараса Шевченко, і направо-наліво дорожки. І ми не бачимо цих людей, які стоять за рогом. Вони співають пісень. В них якийсь день, може, був важкий. І там хлопці якісь, там щось вони голосно дуже говорять. Українка я. Да, щось, типу, вони дуже голосно говорять. Я не пам'ятаю, в чому там був сенс, але там, типу, він... І тихо. Саша, давайте спочатку, давайте. This is my kid's favorite park. Він ще раз, давайте. This is my kid's favorite park. І тут, і там такий вже, дуже голосно там. Ти пішов! І він спочатку так вічливо. Голосно, але вічливо. Хлопці, можна тихіше? Вони ж його не бачать. Вони ж не знають, то йому там можна, а може й не можна. І він такий, спробуйте. This is my kid's favorite park. Wow! На третій раз він так знімає з себе оці, петлічку. Щоб не було доказів, я розумію. Отак мені віддає мені, так. Каже, Ярославочко, потримай. І зникає за рогом. І наступає абсолютна тиша. Не там, типу, пув-пув-пув, а... І він повертається. Ми кажемо, Саша, як там справа? Нічого, каже, зробили селфі і пішли. Але бачити Олександра Халком я нікому не рекомендую. Коли він знімає петлічку, краще біжіть. Я просто думав, що в цей момент, коли він віддає вам петлічку, він говорить, тепер this is your favorite part. Ярослава, сама записуй, я додому. Ні, він дуже відповідальний, і він пожертвував, до речі, $50 000 на генератори для лікарень. Свій внесок зробив. І ми загалом зібрали на генератори для українських лікарень $3 мільйони. По всьому світу. Так. І у мене є ще одна історія про Халка, і це Барбара Стрейсанд. Але це дуже коротка історія. Загалом там же є ще жінка Халк, я пам'ятаю, десь у Всесвіті Марвел. Барбара Стрейсанд перетворюється на жінку Халк, коли вона чує, як ви вимовляєте її прізвище. У Каті навіть зберігається лист, окремий лист від її команди, де написано, що, будь ласка, занотуйте, що Стрейсанд вимовляється як сенд, як пісок. Тобто Барбара Стрейсанд. Ага, трішки також хвилюєтеся? Да, і тому добре, що її тут зараз немає. Але вона займає почесне місце поруч. До речі, Стрейсанд дарує нам постійно, вона дуже... Я думаю, зроби... давайте поруч десь якось, ось так, так. По-дружньому. Ось. Так, давайте рухатися далі. У нас... Це людина з залізними нервами. У нас там є залізна людина, а є Марк Геміл, виконавець ролі Люка Скайуокера в «Зоряних війнах». Ми його називаємо людина з залізними нервами. Чому? Тому що він
оскільки він зіграв Люка Скайуокера, я не пам'ятаю, коли вийшли перші «Зоряні війни», це кінець 70-х, да? 78-й рік, якщо я не помиляюсь. Да. Ну от з того моменту його всі постійно нон-стоп задовбують тим, щоб він щось сказав як Люк, щоб він був Люком. І звісно, що його це, він втомився. І він від цього дуже втомився. І він нам постійно каже, що, будь ласка, хай ніхто не згадує ці «Зоряні війни», я озвучив 250 ролей, я знявся там. І дуже, значить, всі кажуть, звісно так, ні слова про «Зоряні війни». Добре, Люк, Ніколи і жодного слова про «Зоряні війни». І завершується все це ніколи, ні слова про «Зоряні війни». Так, іде інтерв'ю, воно може тривати 30 хвилин, або іде якась зустріч, вона може теж тривати скільки завгодно часу. І в кінці будь-якої зустрічі, будь-якого інтерв'ю, будь-якого дзвінка і будь-якого зума буде одне й те саме. Марк, ми знаємо, що ви не любите, коли вас про це просять. Але чи могли б ви сказати, нехай буде з вами сила? І це щоразу. May the force be with you. І він інколи він бачить, що людям дуже незручно, і що вони, їм незручно просити, він така легендарна, величезна зірка. І вони просто на нього дивляться ось так. В кінці. І він тоді так нахиляється. May the force be with you. І там... І всі... Да, звісно, це так і працює. Тому він озвучив додаток «Повітряна тривога» англійською мовою, і це його відбій повітряної тривоги. Початок повітряної тривоги озвучений його голосом, і коли Байден був в Києві, пам'ятаєте, була повітряна тривога, і він якраз чув Геміла. А загалом Марк Геміл зібрав вже майже $1 200 000. Він збирає на дрони, і це перший іноземний, такий великий амбасадор міжнародний, який зголосився підтримувати українську армію. Щось з шиєю пішло не так. Женя! Так, у вас Скотт Келлі в руках. У мене Скотт Келлі. Скотт Келлі – це астронавт-рекордсмен. Він був в космосі 4 рази, і він понад рік провів на Міжнародній космічній станції. У нього є брат-близнюк. Він сенатор, він теж був в космосі, теж був 4 рази. І він і його брат – це пілоти F-14. І оце та людина, яка просуває, щоб нам дали F-16. Він у нас буде доктор Стрендж, тому що він за освітою медик. І коли він обирав напрям, у Юнайтед є 3 напрями. Це оборона та розмінування, медична допомога та відбудова України. Він обрав медичну допомогу, тому що він сам лікар. І в космосі він виконував якраз роль космічного, я не знаю, як це... Давайте фельдшер слово скажемо. Більше я його не почув. Космічно-медичний персонал. І він сказав, що він розуміє біль українських лікарів, і він збирав на машини швидкої допомоги. Це теж дуже крута історія, тому що він перший внесок $65 000 зробив сам. Він відкрив фандрейзер і сказав: перша швидка від мене, а наступного дня на рахунок прийшло $100 000 від його друга, пілота SpaceX. Тобто він поєднав оцю космічну спільноту довкола України, і це просто надзвичайно круто. А історія маленька про нього така. Він вирішив їхати, він, по-перше, єдиний амбасадор, який відповів нам за 5 хвилин. Ми написали йому в Твіттері. Ну, в космос швидше там доходить, просто воно ж через спутник. І він сказав, і прийшла відповідь: це буде честь для мене долучитися до Юнайтед 24. Це було дуже-дуже швидко. І він одразу сказав: я хочу приїхати в Київ, я хочу побачити все наживо, я хочу побачити на власні очі, я хочу поїхати в область, я хочу в Бучу, Ірпінь, в Бородянку. Все, що ви можете там на декілька днів запланувати, все плануйте. Йому дуже довго добиратися, він живе в Колорадо. І, значить, ми йому кажемо: давайте заплануємо якийсь більш вдалий час для вашого візиту, тому що у нас зараз блекаути.
це був якраз же той самий момент, коли ми з Усіком знімали записували. цей ролик. Да. Тобто блекаут, немає води, немає світла, постійні сирени. І ми подумали, наскільки людині буде некомфортно перший раз таке потрапити. Да, і можливо, ми через це там втратимо з ним якісь нормальні стосунки, бо він буде такий перестресований. І ми йому кажемо в зумі: дорогий Скотт, можливо, вам треба обрати інший час для вашого візиту, тому що в нас може не бути води. І він так на нас дивиться і каже, типу, дівчинко моя, ви лякаєте відсутністю води людину, яка рік обтиралася в космосі вологими серветками. Мені здається, Скотт Келлі зараз обирає місця, куди подорожувати, дзвонить і каже: алло, добрий день, у вас є сила тяжіння? Да, я їду. Знаєш, що в нього стало серце значно легшим через те, що він так багато часу провів чудово. Клас. Андрій Миколайович. Ні, ми їм завершимо. Ми? Це святе. Це святе. Да, Але в нас тут є інтрига. єнот. Андрій Миколайович єнот. Ні, він не єнот. Він Тор. Він буде Тор, да. Так от, про єнота. Це ж Стражі Галактики називається, да? Мертві галактики. І єнот – це ж компаньйон головного героя. Тому я розкажу про Imagine Dragons. Ви ж любите Imagine Dragons? Я не поняв. З цього моменту всі люблять Imagine Dragons. Домашнє завдання. У Imagine Dragons є фантастичний режисер-постановник, якого звуть Тай, і який знімав «Белівер», якщо ви знаєте. Believer. Да, я чув дуже багато разів. Hey, big me believer. Да. Це Саме так, Женя. Я думаю, чого у вас немає оркестру? А ви просто Я людина співаєте оркестру, самі. да. Да. Так от, цей надзвичайний чоловік, молодий Тай, він приїхав в Україну. Він приїхав в ті самі страшні місяці. Він пробув в Україні 2 місяці. Він об'їздив всю Україну, він зняв дуже багато відео, він був на Миколаївщині, він був на Херсонщині. А Новий рік він зустрічав в Бахмуті, куди він поїхав і нікому не сказав. Він постійно був з цією камерою, він знімав в тому числі контент для Imagine Dragons. І він зустрічав Новий рік в товаристві українських військових. І прямо в момент, коли наступав Новий рік, почався дуже сильний обстріл, що абсолютно не завадило українським військовим відкоркувати шампанське, чокнутися цим шампанським, побажати один одному перемоги України. Тай був не такий сміливий, тому він просидів весь цей час під столом. І тільки бачив, як зеленчать ці бокали. Але коли він звідти виліз і приїхав в Київ, повернувся, він сказав, що він заснує благодійну фундацію, яка буде допомагати українським військовим, тому що він в повному захваті від цих фантастичних людей, і назве цю фундацію «Under the Table», тобто «Під столом». Можна сказати також, що він зняв дуже багато дуже важливого контенту, який показує, що накоїли росіяни в Україні, і що дуже скоро цей контент використає один дуже відомий вам гурт. Ось така історія. Андрій Миколайович. Да, Бог всіх богів, тримайте. Шевченко був першим амбасадором United-24, першим, хто тоді перервав нашу серію невдач і погодився одразу, погодився просто від однієї смс-ки: Андрію, президент України, запрошую тебе долучитися до United-24. Про нього дуже багато історій, бо ми з ним проводимо дійсно багато часу, багато всяких поїздок. В нього і в Лондоні був фандрейзинговий івент, і в Мілані. В Мілані з ним неможливо ходити по вулицям. Люди падають йому під ноги, щоб він там дав автограф, когось поцілував, когось обійняв. Італійці Чева, граці міле, грацева. Але було смішно, коли ми перший раз заїжджали в Україну, теж потяг, дякую дуже, дорога Укрзалізниця. І він сидить в своєму цьому купе, і йдуть прикордонники. І вони так стрімко відкривають двері, знаєте, прикордонники. Прикордонна служба, прикордонна служба. І він так. Коля, йди сюди! Значить, раз, другий прикордонник. І вони стоять.
І там третій їм кричить: що ви там застрягли? Іди сюди! І, значить, їх вже троє. Значить, вони всі підписали там якісь, ну, здається, не в паспорті у себе, ну, десь вони ставили автографи. І, зрештою, значить, вже нарешті там всі вагони пройшли цей, типу, контроль. І тут в вагон заходить знову цей Коля і каже: Андрій Миколайович, мені дуже незручно, дуже, але я я відправив дружині наше селфі, і вона сказала, що якщо в неї не буде такого селфі, то вона зі мною розлучиться. Чи могли б ви вийти на перон? Вона стоїть, моя дружина. Чи могли б зробити таку ласку? Він сказав: так, звісно. Це людина, яка жодного разу на моїй пам'яті не відмовила нікому в фотографії, в автографі, в доброму слові, в обіймах. Ніколи. І нікому. Це правда. Він нещодавно, він проводить в Україні дуже багато часу зараз. І от останнього разу ми їздили в Охмадит, де дівчинка проходить лікування, вона втратила ногу. І це перша протезована дитина в Україні. Їй 6 років, дуже складна реабілітація. І їй як реабілітацію прописали футбол. І він приїхав пограти з нею в футбол. І це мале дитя, і цей м'яч, і Андрій, який присів біля неї, і спочатку з нею говорив, а потім вони почали грати, і вона йому пасувала, і він вчив її, як правильно пасувати. І він так її веселив. Ну, наприклад, він казав: Боже, як круто ти пасуєш, ти ж граєш значно краще нашої збірної. Каже людина, яка довела цю збірну до чвертьфіналу. Да, це тоді якраз так, був матч з Англією якраз напередодні. І вона в якийсь момент так розслабилася і стала просто знову маленькою дівчинкою. Він їй повернув дитинство, хоча б на трошки. Пані Ярослава, я знав, що буде ось так, що я буду слухати вас, в мене буде відкритий рот, я буду намагатися хоч трішки насититися кожним вашим словом, і тому що, як я казав, ви для мене людина про віру. Про те, що люди мають вірити, що все буде гаразд, і не буде вам складно нагадати одну історію, яка для мене завжди лишається якимось прикладом, і яку я перечитую, коли мені здається, що щось не так. Це історія про... Синю сукню. Так. Угу. Ну, добре. Мені було 25 років, я очолювала журнал Hello. Це найстаріший в світі журнал про зірок. А я була наймолодшим головним редактором Hello в світі. І в якийсь момент відчувала, що я спіймала Бога за бороду. Ми були дуже успішними, з нами хотіли всі дружити, всі українські зірки. Ми робили дуже багато величезних проєктів. І в якийсь момент ми робили проєкт, який називався «Зірки сміються». 2009 рік, якщо я не помиляюсь. Так, це був 2009 рік. І ми влаштовуємо великий івент в Українському домі, такий апогей цього проєкту, де вся ця виставка, всі ці фотографії, зірки сміються. Дуже гарний, дуже емоційний проєкт. І мені на це відкриття стиліст підбирає сукню. У головних редакторів грошей зовсім небагато, тому всі ці сукні або прикраси, їх беруть на один день, просто на умовний івент або на зйомку, і потім віддають назад. І мені приносять синю сукню Пол Сміт, така в пол, дуже гарна, з такими драпіровками. На мене навішують якісь там діаманти. І я йду на цю червону доріжку, мої очі блищать. Це такий найкращий день кар'єри, коли ви досягли вже всього, про що ви навіть не могли мріяти. Розвивається ця сукня, мені всі подають руку, всі хочуть зі мною дружити. І у мене дзвонить телефон. І я бачу, що це наш видавець. Я беру слухавку і питаю, де ви, бо ми вже все починається, а де ж ви? І він каже, журнал закривають. І я стою.
Борода уходить потихеньку. Повністю. Як рукою зняла. І я стою, ця червона доріжка, ці діаманти, ця сукня і попіл, на який перетворюється там, моя кар'єра прямо зараз. І треба було посміхатися весь цей вечір, робити вигляд, що все гаразд. А потім наступного дня, ну тобто я якось це намагалася пережити, ми думали, як нам же треба розрахуватися з усіма людьми, там, ну, нам багато речей треба було зробити, да? Так же просто не закриш його за один день. Зі мною всі перестали одразу хотіти дружити, але найголовніше було про сукню. Тому що стилістка принесла сукню наступного дня в магазин, а їй сказали, ми бачили фотографії, ця сукня існує в Україні в одному екземплярі. І її більше у нас ніхто не купить, тому з вас $5000. Я втратила роботу, у мене на руках оперована дитина, моя донька, їй тільки 1 рік, я тільки розлучилась. І для мене ці $5000 – це була просто абсолютна катастрофа. І я подзвонила директору цього магазину і кажу, у мене просто немає цих грошей. Не те, що я не хочу її викупити, у мене просто немає цих грошей. І вони кажуть, так, ми розуміємо ваше становище, тому ми зробимо вам знижку, і з вас 2500. І я позичила тоді ці кошти, і я викупила цю сукню. І я залишила її у себе в шафі. І через багато років, коли все в моєму житті вже було гаразд, я взяла цю сукню і повезла її в Ісландію. І вдягла її знову, другий раз в своєму житті. І сфотографувалась на неймовірних ісландських пейзажах, тільки щоб розказати цю історію тим, кому зараз 20, 22, 23, 24, ті, хто думають, що їхнє життя перетворюється на попіл, що все буде гаразд. Все обов'язково буде гаразд. Пані Ярослава, я вам хочу сказати, ми вчора з вами мило переписувалися. Зачекай. Вдягну її в День перемоги. Я, читаючи цю історію, завжди про неї думав. Це Крим, це ви в сукні, саме в тій сукні. І я бажаю вам, щоб колись ось ця картина стала реальністю. Якомога швидше. Все. Дякую. Я знав, що цей випуск буде закінчуватися емоційно, і я дуже радий, що він закінчується саме на такій ноті. Пані Ярослава, я вам вдячний. Я вдячний Ігорю Лаченкову, який все одно найкращий у нас, як ми пам'ятаємо. 2023. Дивіться, підписуйтеся, якщо маєте бажання, але робіть це від душі. Дякуємо. 2023. Ей, 2023. Ей, і рівно 2023. Вечір в хату йде. 2023. З Женєю Яновичем.